Надіюся, все буде нормально, але це не точно. Що у нас там квест? І швидкість нормальна. Все одно якесь тормозіння. Для чого вони нам оце роблять? Зловити. Зловити. Більше й завдань ніяких немає, окрім як зловити. 6 дають нам аж з перлинами. Ще й хто зна скільки різного. Поїхали. З цими мільйонами в мене по-різному себе гра веде. То показує ті мільйони, то не показує ті мільйони. Така ж сама ситуація, що на ПК, що на телефоні. І там таке відбувається. Незрозумілі якісь. Як воно таке може бути? В одних є таке, в інших немає такого. Нічого мені не впало. Які монстри мені попали в цей виклик? Щось не бачу 400 рівнів. А ось майже 400 рівень. Мої вітання клану, мої вітання гравцю. Де там ще поєдинки? Не дивився по коробкам. Дають загадково в човнику в квесті. За подорож потрібно отримати нагороди. Бо цей лобстер у мене зовсім ніякий. Ого. Це щось. Що це взагалі таке? 37 сонара, що буде? 37, один в один відпрацьовував. 3-й рівень лобстера. І рекорд 37. Це саме той виняток, коли незрозуміло як самі по собі рекорди. У нас цей рак в додатковій події. Додаткову подію дуже багато чогось зарахувалося. Невже нам цей лобстер поставили в додаткову подію? Загадкових мені немає. Нових загадкових немає, та і старих також.
Все виконав. Це я звідси вийшов, так? Не потрібно сюди. На що це вони не вимагають з нас нічого? Між переходами. Нагадав, зараз якісь ключі будуть, а ось і загадково. Перша в квесті загадкова. Знову якесь зависання відбулося в грі. У битві 3-є місце. Два рази потрібно. Кажуть, з тих пакетів, як вони там називаються, загадковий міні-короб. Голосистий голосоголібус якийсь. Інколи випадають загадкові, хто не знає. Десь приблизно один знову цей лобстер не взяв. 1 до 10 десь випадає загадково. 10 штук плюси загадково. Не перевіряв. Так як в мене з битвами завжди проблеми. У мене завжди на них не вистачає ні посилювачів. Не хочу втрачати посилювачі, тому не граю. Хоча, можливо, потрібно було це робити. Ну що це мені так? Сьогодні гра якось налаштувала битви. Або то, можливо, перша так битва. Сьогодні підбирають нам тут посильних суперників. Або як. На новій локації ще битви так легко не давалися, як ця битва. Завжди тут якийсь кошмар відбувається. Так, великих рівнів щось не помітив. Не було великих рівнів. Джей якийсь. Не знаю цих гравців. Оселедець Єребі. Зараз той Джей. Бережу суперзаряд і використав суперзаряд. От є професіонал. Не дасте мені більше загадкових? Не дадуть. Все, в нас закінчився квест. Більше квесту не буде. Проходів більше немає. Ні, є проход, а чому він тут не показаний? А нам потрібно
Це головні призи, скоріше за все, там будуть. Скільки коробок і до сих пір немає загадкової з події. Почали давати нам спеціальні приманки. Спеціальна, яка була в неділю у нас. Почали давати, але якось дають непевно так. Мені ці приманки впали всього один раз. 5 штук. Не було взагалі приманок. І зараз 5 штук є тієї спеціальної. Я ще на якомусь там 5-му місці. 85. Звісно, не візьму той рекорд. Вже 3-те місце. 82. Не встиг заробити загадково. Що тут ще по події? Битва. Давайте битву продовжимо. Піонер. Звик до своїх суперників завжди. А це ж підвищив хто зна скільки рівнів. Тому й суперники в мене абсолютно нові, абсолютно різні, невідомі. Не дали. Відразу на цього піонера звернув увагу. Сильний клан. Постійно зустрічаються сильні суперники. На що це так неправильно показує? Завжди показувався наступний. А, так я ще цей не взяв навіть. Це за виклик прийшло. Золоті медальки перші вже з'явилися. Здається, тягатися нема ніякої доцільності. Хто з вас там був з золотими медальками? Щось рекорди якісь у вас непевні, хлопці.
Я навіть такий рекорд. 15 зірок. Це вже сьогодні другий випадок, коли гра показує рекорди. Можна сказати, на пустому місці. Абсолютно пустому місці. Перший лобстер в мене був, надрекорди показані, і зараз показує ця міфічна надрекорди. Маю на увазі без всяких додаткових. Без всяких. Потрібно якось чисто по приколу побути в цих битвах. І попадеться, не попадеться. Мені жодного разу в битвах не попадалось загадково з тих пакетів. Але я й не сидів ніколи в цих битвах. Ось випила спеціально. Не втрапив мій рекорд в цей виклик. Шкода. Нехай буде так. А лобстер має наступний рівень. Не вистачає мені. А що у нас ця подія? Використати всі посилювачі. Так, лобстер вимагає в нас в цій додатковій події. Залишилось третій. Як казав мені колись Вова, Діма, ти не крути в барабані приманки, так як перлин ніхто не має в твоїй кількості. Тому ти показуй гру, грай. 77 мільйонів з'явилось в битвах. Так як і інші. І от підозрюю, якраз сьогодні буде та ситуація, коли я не буду крутити барабан. Загадкова, погано прокачана, не прокачана в дереві. Тому чекати якихось результатів це абсолютно... Пропускаю цю битву. Там було 77 мільйонів, в когось нема ніякої доцільності грати. Вже коли буде наступна, зараз 82 мільйони попались вже. Тому коли буде наступна загадкова, от тоді вже буду так само і підходжу до легендарної нової в п'ятницю, а у мене не прокачане дерево. Можна було б непогано так крутити барабан і жетони. Там є жетони, немає. Нападало нехай. Але якщо б нехай би в мене той барабан був за 120. Але він 255 якось. Спробую пройти великий турнір, так як приманки абсолютно потрібні. Подивитися, які там суперники. І взяти мінімум в події. Буде в мене 3 загадкових події приманки. От ті 3 приманки з події в події зіграю. Застосую якийсь суперзаряд. У мене там є 160Х. На ту вудку, на яку впаде
загадкова. І на тому все. Виконаю мінімум. Нема знову суперзарядів. Ці показники дуже малі. Для битв це дуже мало. 84. Ще раз надрекорди якісь показує. І елітні так. Щось мені підказує, зараз такі величезні рекорди по загадковим робляться. Маю на увазі зараз в цей час. Потрібно йти в турнір, але в мене немає миттєвих. Така медалька. В нас подібна медалька була вже. Колись було 4 приманки і таким колом зроблена медалька. «94». А ви, монстри, вже полетіли вперед, так? Приманка з чемпіонату. Так само й дивлюся чемпіонати після підвищення 250-го рівня. Також такі монстри. Різниця, звісно, є. Перша 12 зірок. Це в нас недавня нова. От якби вона мені 7 рівень був, коли подія на неї була. От губу розкатав. Не знаю, що суперник хотів сказати. Якщо хто знає, що то воно означає, напишіть, а то не дуже зрозумів. Розумію смайлик. Коли долари там такі, в нас є смайлик, долари показує. А то зрозуміло, суперник каже, ти за гроші там щось зробив. Накупив приманок і за гроші. Трохи це підбісує, але намагаюся не звертати на це увагу. Завтра знову спеціально буде. А завтра у нас середа чи четвер? Середа. Ні, завтра не буде спеціально. А в четвер буде в нас спеціально? В кого які думки будуть? Тільки була спеціальна і знову буде спеціально. Або не буде. Або без різниці. Все одно нова якась буде. Яка різниця? Спеціальна, не спеціальна, нова. І в завтра, в середу, і в четвер, і в п'ятницю, і в суботу, і в неділю. Яка різниця, яка буде? Все одно буде нова. Супер.
суперник або на автоматі стоїть в грі. Це ж треба в мене таке дороге колесо. І в квесті особливо нема що робити, так як потрібно ловити приманки. Без приманок. Знову якісь проблеми. Суперник вже 2 витягнув за той час, поки я одну. Миттєві. Можливо, пощастить. І в турнір так піду. Сходжу з вами хоча б один раз. Вилетіло в мене з голови абсолютно за додаткову подію, яка в нас закінчується о 12 годині. Не зайшов, не подивився, мене там на такий дріб'язок обігнали. На абсолютний дріб'язок. Гадаю, тут гравці сидять в засідці і чекають часу, коли вистрілити. Давайте сходимо. Яких там 1 приманка, це вже дуже великий подарунок. Тільки хотів запитати, будеш ловити, не будеш ловити? Це саме той момент, щоб мені щось вам побажати. Де воно там? Чогось хорошого потрібно хто зна скільки дій зробити. Дуже погано не можна прибрати ці смс. Власники гри. До вас знову ж стара претензія. Чат ви не виправляєте. Років 3-4 вже. Чат гри. Постійно показує там якесь повідомлення. Повідомлень немає, але гра, чат показує, там хтось щось пише. Ви 4 роки не виправляєте це ніяк. Кожного дня якісь погіршення, виправлення. Вішаєте нам лапшу, там щось змінюєте найкраще, найгірше, те, се. Чат хоча б виправіть. Виправіть чат хоча б. Недовласники. Не до гри. Це ви мене всі знаєте, або ви так просто пропонуєте? Часу сьогодні дуже багато якось у виклику, як для у турнірі, як для... Нема що й показати нормального. Покажу оцю. Оце хе. Так. Взаємно бажаю. Ну чому це нас так
зводять постійно з нашими гравцями. Так само відкрите питання, чому постійно зустрічаюся з одними й тими? У великому турнірі, в поєдинках, в битвах з одними й тими ж зустрічаюся. А інші гравці зустрічаються з ким-то з іншими постійно, з одним те ж самими. І в той же час з іншими не зустрічаються. Є в мене допущення, що це різний сервер. На різних серверах знаходяться, і тому така відбувається ситуація. Вперто не хоче йти рекорд. Ще й вперто миттєві не хочуть йти. Сонар. Сонар не дуже хороший. 80% і дерево не прокачане. І тормозить. — 85. Хоча б було 84. Так, 84 є. Без миттєвих нема що робити. Сильний клан і, гадаю, сильний суперник. Золота перша медалька ліва. Золота друга медалька права. Як це я в тебе виграв? Загадка. Це посилювачі зарахувалися посилювачі. Буде такий початок на даний момент.